сторона. Да. Да. Сначала себе еще раз сюда положишь вот этот контур. Угу. Положишь себе контур. Да? Контур. Контур тоже. Сюда, да? Потом. Вот та теневая сторона. Теневая сторона. Угу. А это световая сторона. Это сторона осветлена. А это совсем теневая сторона. А то есть зачиняно. Поэтому берешь в теневую. Для того бежишь для теневой, очень гранатовый колор. И трошки сюда затемнишь. Трохи накладаешь тень. Не багато фарби. Тень, не варто дуже фарби. Сюда. Где теневая? На лучше. Где теневая? А сюда? А там? Вот это синий плюс красный. Червоний плюс гранатовий. Червоний плюс гранатовий? Розовий плюс гранатовий. Ні-ні-ні. Синій плюс гранатовий. Синій? Синій і червоний. Це червоний? Yes. Так. І розовий? Ну, розовий. Бронзовий, червоний. Okay. Бронзово-червоний. Сюди. Більше до синього. Більше до гранатового. Ну, так. Добре? Так. Давай. Добре. Ну, там краска є, фарба є, тому починай спочатку з цього. Мало. Да, а потім витриш і почнеш сюди. Добре.